Добре витирай. А я що, погано витирав коли-небудь в житті хоч щось? Так, і не царапай вікна, легенько. Так ти бачиш, що я газеткою спеціально мою? Ти би теж газетку взяв. Люблю дивитися, як наша газета. Дай газету. Це нормально, ми тут вікна миємо, він газету читає. Дуже добре. Як, хтось працює. Ранок на трьох. Хтось працює, хтось відпочиває. Доброго ранку, друзі. Ну. Ви знаєте, отак в кожній сім'ї є. От хтось працює, хтось це от вона працює. Прибирає, замітає, миє вікна, а хтось він переважно сидить і нічого не робить. А хтось воно може сказати, що моя сторона найліпше намита і напуцована. Бачите, казав, що я погано витираю. Доброго ранку, любі гості. Любі гості, дорога родина, бачиш, як я поки сюди. Жотуєшся просто. Дорогі наші глядачі, доброго ранку вам. Це знаєш, всі такі в турботах. Це вже синдром свята. Ти вже просто Пасха. Ми ж готуємося вже цілий тиждень. Будемо дякувати нашим партнерам. Ти вже відсвяткувала хоча. Дякуємо нашим партнерам. Наш генеральний партнер – це Фабрик Стиль. Це чоловічі сорочки від виробника. Прийшла весна, так що налітай. Це поєднання якості, стилю, комфорту. І це поєднання ви можете одягнути на себе і бути красивим. Подивіться на ці витвори мистецтва. На нас, Франко. Ну і також дякуємо магазину одягу «Фасоньє», що є в місті Львові на вулиці Богдана Лепкого, 3. Приходьте, якщо ви ще не встигли щось собі придбати до Пасхи або гарно виглядати. Друзі, всім доброго ранку. В нас вже є гості, зіркові гості, наші друзі. Вітайте, я думаю, багато хто її знає і впізнає, а хто не знає, давайте знайомитись. Вікторія Папа – це чудова журналістка, телеведуча, фронтвумен гурту «Ніагара», Олексій Шитєєв, також і «Ніагара». І ви знаєте, зараз, по-перше, хочемо вас привітати, тому що будемо говорити про вашу школу, тому ще представляємо їх як, я не знаю, засновники, правильно? Так, можна і так сказати. Музичної школи «Мускул», так? Як правильно? Музична школа. Альтернативна музична школа. От. Вітаємо вас з тим, доброго ранку. Дякую. Привіт. Прекрасні привітання. Дуже раді вас бачити. Дуже часто вискакують зараз, от, не знаю, в мене особисто в стрічці, в Фейсбуку, мені дуже часто вискакує інформація про Мускул. Я навіть спочатку не знав, що це саме ви. Тому давайте з цього і почнемо. Розказуйте нам про школу. Ну, дивіться. Чому вона альтернативна? Чому альтернативна? По-перше, я хочу привітати вас у цій студії. Мені дуже приємно, що ми прийшли саме до вас, тому що наша розмова буде прикольна, класна, така супердружня. По-друге, ми любимо жовтий кольор, тому вам дуже видно його яскраво в стрічці. Кольор лідерів, так? А по-третє, якщо вже не жартувати, то ця ідея у нас виникла вже дуже давно, років, напевно, 7 тому назад. Ми її виношували, але, ну, як звичайні люди, там, життєві перипетії, думали, кому то треба, та школа музики, є купа музичних шкіл, і можна йти і вчитися. Але, звичайно, що нас гризла та думка, і десь ми її виношували, тому що, ну, не отримали ми від музичної школи те, свій що час, хотіли, та? В свій час. Від тобто, класичної від музичної класичної, школи. Від класичної. Тобто, все класно. Мене завели на скрипочку, Льошу завели на гітару. Ні, я сам пішов. Сама фуд компанія. Є теж скрипка, баян, так? Ти вмієш грати на скрипці? Ні. А ти вмієш на баяні? Віка треків. Вау. Треків, це вже. Ти молодець. Бо Віка також не вміє. І власне. На жаль. Ну, це, власне, і послужило поштовхом, тому що, ну, в нас є двоє дітей, та? І ми, власне, коли, мала дуже любить музику, і ми, власне, спробували піти по академічному шляху, але не пішло. І ми знайшли, власне, на двохкімнатній, кажу, квартирі, там, три людини, яким академічний підхід, ну, от не зайшов і все. Нема. Я, Віка, ну, і тепер вже мала, та, яка грала на фортепіано, класна викладачка, супер, за все і дякуємо. Єдиний момент, що є програма, є
ну, скажімо так, для когось окей ці твори, а для когось не дуже. Такі етюди, я так віці кажу, ну, ми ж трошки іншого плану музику слухаємо, взагалі граємо, різнопланово, до речі. Я кажу, Віка, як це можна взагалі вивчити, як це можна грати? Кажу, це набір нот, ну, для мене. І, власне, ми через те, що ми знайшли таких людей троє в нашій квартирі, ми подумали, напевно, ми не одні такі. І задалися метою віддати кудись малу там, де би вона почала грати ті твори, які вона хоче. Ну, тобто, коли людина хоче займатися музикою, її щось тригерує, та? Тобто, щось спрацьовує. От я би хотіла навчитися. Зараз у нас, до речі, тема школи, це антитіла, там, де ми є. Ну, трек всі до школи. Співають. Всі співають. Приїдьте на Тараса, школу, будь ласка. Та. Ага. Та. Це те. І, власне, в музичній школі тебе того не будуть в академічній, та? Ти мусиш там грати етюди і так далі. Ага. Потім, можливо, колись. А тут ти приходиш і починаєш. І тебе, власне, той процес просто поглинає. Засмоктує. Ти починаєш вчитися на улюбленому трекові. Mm-hmm. Тобто, не нав'язливо, на 100%-овій, так? 100%-овій практиці, не нав'язливо, інтегруєш сольфеджіо туди, тоді, коли ти готовий, а не окремий урок. Та, тобі не скажуть, Юрчику, не підеш на хор, ми виключимо тебе з музичної школи. Ну, до речі, у вас молоді, такі перспективні, гарні викладачі, це, напевно, теж своє дає, правда? Так. Тому що, якось мені здається, молоді, вони більше прорисують. Навіть не в молодості справа, правда? Так, в нас вікового обмеження немає, до речі, як по відношенню до наших учнів, так і по відношенню до наших викладачів. У нас було декілька критеріїв важливих. Перший критерій – це, звісно, вміння, ну, банально там комунікувати, говорити, передати те, що ти вмієш. Це надзвичайно важливо, тому що не завжди хороший музикант, хороший викладач. Ага, це важливо розуміти. І далі ще, ну, от ми не поділяємо їх на більш важливі і менш важливі. І другий, і третій критерії – це, звісно, вміння грати. Бо кажуть, от розгляньте того, він там закінчив консерваторію. Він класно грає. А ми кажемо, окей, але він, а грати він вміє? Ну, бо іноді буває і таке, іноді, на жаль, та? І третій критерій – це, власне, сценічний досвід. Тому що люди мають... Ну, якби, має працювати рольова модель. Умовно кажучи, от ти коли навчишся, ти вийдеш на сцену, візьмеш там джек від гіткари, ткнеш, а комбік не працює. Раз і все, і в тебе ступа. А тут треба зразу підготувати, що може бути така ситуація. Пробуй брати гітару. Тобто чи там... максимально дати свій досвід практичний на сцені. І, до речі, вокалісти працюють з мікрофонами одразу. Тому що ну, зараз акапельно ніхто практично не співає. От ми зараз мікрофони. Фон теж там, ну то може по вікінній частині. Тобто, якщо перерахувати, тобто викладають що? Вокал, так? Вокал, гітара, бас, клавішні, ударні, скрипка, барабани. Електроскрипка. О. Цікаво. Також у нас є група Muscle Kids. Це від 3 до 6 років. Ой, клас. Просто ми позиціонували, що будемо приймати діток від 5 років, бо вони вже такі більш-менш адекватні. Можна працювати керовані, з ними керовані. І керовані. Можна працювати індивідуально. Вже з тими дітками бавитися, вчитися, працювати. Але почали приводити малюків 3 років. А-а-а. Це було страшно. Але вони настільки музикальні, вони настільки тягнуться до того всього, і вони настільки ритмічні, що ми вирішили зробити групу раннього музичного розвитку. Марокаси, шейкери, дзвіночки, ксилофони, музика різна. Ну, там клавіша, у нас електробарабани стоять, можна там бити. Ну, тобто. Знайомство з різними інструментами, щоб це не було таке, кидаєшся на гітару і не знаєш, що з нею робити. Вони вже знають, вони ходять на екскурсію в різний клас, там, вони до них приходять, там, електроскрипку показує їм скрипаль. У нас просто чудова команда. Я, ну, я не можу передати вам кайфу від того, які з нами працюють люди. Серйозно. Я не знаю, чи це передається через екран, але мені тут та енергетика, знаєте, мене вже так, мене зараз занесе. Тобто, ти приходиш на кухню, і ти розумієш, що ти не на роботі, ти в тому середовищі, про яке ти мріяв. Ну, ми позаду от бачимо відео, там таке все яскраве, знаєш, так, як ти розповідаєш. Я треба в продовження теми про команду, і от Олексій казав, що от ви шукали викладачів от таким чином. Там, хто вміє, хто знає, хто вміє грати. Взагалі, от самі викладачі, ну, це ж ідея була нова, як
все-таки для закорінілих ніби львів'ян, можливо, або хто вже проходив ту класичну школу там від школи. Як самі викладачі реагували? Чи є такі, котрі, можливо, ну не знаю, вперше викладають, але їм це йде взагалі? Практично всі вперше викладають. Ні, ну окей, більшість мали своїх приватних приватних учнів. Вони, напевно, і продовжують практикувати. Частина, власне, приватних учнів перевели в школу. Знову ж таки, тому що ми також пропонуємо і технічну базу. Є хороша база. Тобто ти приходиш до школи, і ти не задумуєшся, вибач, будь ласка. Окей. Не задумуєшся над тим, от мені треба купити гітару і навчитися на ній грати. Ну, ти приходиш до школи, ти маєш можливість її спробувати. Ти маєш можливість пройти 4 уроки, пробний, і 4 уроки, там вже, наприклад, так, оплачених. І зрозуміти собі, чи треба тобі та гітара взагалі, чи не треба. Ну, тобто, і таке буває. Так, і, до речі, є можливість мігрувати. Ну, це дуже просто. Тобі не зайшла гітара, але тут так класно чувак на барабанах стучить. Піду на стукає, піду попробую. Будь ласка, сідай. Тобто, і це, власне, один з концептів. Ми даємо можливість попробувати інструмент вже з першого заняття. Я чому гітару кинув там в 3 класі, коли пішов в школу? Та історія була взагалі кумедна. Як зараз пам'ятаю, випросив тата, вимолив 18 карбованців. Тоді ще карбованці були, та? І судячи з того, яких я получав триндюлєвки, мотивацію, це було багато, тому що тато в кінці місяця дізнався, що я відходив аж 3 заняття. Певної кількості. А чому? Тому що на першому занятті мені дали гітару і сказали, що її треба тримати саме так. Окей, перше заняття ми тримали гітару. На другому занятті я побачив нотний стан і якісь там чорні штуки, там і я почав дізнаватися, що таке половинка нотки, четвертинка, ціла. Я подумав, а де ж гітара? А я пісню хочу якусь. І на третьому занятті моя кар'єра гітариста закінчилася. І в 9 класі було з точністю до навпаки. Я виходжу зі школи, грає мій однокласник якусь пісню, він грає погано максимально. Мені здалося, що він круто грає, бо він вмів грати хоч якось, я не вмів взагалі. І каже, слухай, Антон Нестеренко, якщо він мене чує, йому привіт. Власне, він став тим тригером, та? І він грає, і там всі грали ту пісню, напевно, вже. І я кажу, покажи. Він каже, тут палець прижимаєш, і тут прижимаєш, віджимаєш. От, коротше, музика. Почалося. Я кажу, клас, прийшов додому, в мене була гітара, в тата з армії, така розмальована. Мені стидно було виносити, тому що вона була армійська така. Чи зараз би її назвали Челябінська. От. І я почав грати. І мене, от все, мене поринуло. І я вже через тиждень вмів грати ту пісню, через другий він мені показував. Ми саме такий підхід використовуємо. Але, звісно, коли дитину вже або дорослого, ми ще раз, вікового ценсу нема, засмоктало, тоді, звісно, буде і сольфеджіо. Просто ми говоримо, що сольфеджіо – це підбирання на слух. Наприклад, до речі, для мене диво, що є, скажімо так, я ще раз, важливо так, ми не нівелюємо академічну освіту, ні, вона дуже важлива і аспект крута. Такий. Наша задача – дати альтернативний підхід тим, кому не зайшла академічна дорога, я, Віка і багато ще, напевно, інших людей, для них ми створили альтернативу, якої не було до того. Були репетитори, звісно, домашні завдання, не було школи, от того ком'юніті такого, так? От ви розумієте, просто не передати захоплення, коли дзвонить людина, скромно так і говорить, привіт, мене звати Ігор, привіт, Ігор. Я не знаю, чи то можна так сказати, чи то так можна сказати, чи то не буде смішно, але я все життя мріяв грати на гітарі, але я не знаю, чи мені 40. Але батьки віддали мене на скрипку. І реально говоримо, Ігор, ти наш чувак. Я, до речі, про таку ж ситуацію, я, до речі, перед тим писав на рахунок вокалу, писав, чи можна прийти. Я шукав викладачів, куди ж піти на вокал, і там однієї хорошої тренерки не виходило. І потім з'являється мус-кол, і я думаю, ух ти, я написав Віці, і тут ви приходите до нас в гості. Це доля! Юр, це доля! Ви заговорили про мігрування, бо я хотів на рахунок вокалу поговорити, так? А тут я дивлюсь барабан.
барабани є, я так хоп, сиджу. Може, то вже на вокал не йти? Поїжджає мігрувати. В чому полягає, до якого питання веду? Як взагалі відбувається процес? Я дзвоню, кажу, я Юра, мені... 40. Я хочу навчитися людина. Співати, грати мені не на барабани. Вистачає музики. Я ціле життя хотів. Як взагалі це працює? Ми тобі скажемо, Юрчик, перше дуже заняття. Класно. Так. Як це можна попробувати? Як прийти подивитися? Як це працює? Ми тобі скажемо, так от, Юрчик, ми працюємо щодня, без вихідних. Тобто обирай будь-який день. Ми працюємо з 9 ранку по 22.00. Обирай будь-який час. Можеш обрати собі викладача на сайті www.muskul.com, про всяк випадок, якби раптом були якісь особливі побажання. Це є така функція, просто можна вибрати зразу собі викладача, ну, не бачиш. Ти просто бачиш перелік і презентацію кожного і можеш сказати, що я хочу на вокал там до Уляни Кушик, там до Василини Стельмах, до Солі Донати чи до Іри Бенько, або там до гітаристів, наприклад. Або до мене. І так. Заняття відбувається вже індивідуально. Ну, тет-а-тет. Пробне заняття триває. Ми тебе записуємо. Пробне, до речі, ти можеш і на сайті записатися, якщо тобі соромно сказати, я Юра, мені 40 років. Можеш просто залишити заявку на сайті, ми тобі самі задзвонимо. Ти приходиш на пробне заняття в зручний час, тебе чекає викладач, 30 хвилин індивідуально для тебе. Тобто ви спілкуєтеся на ті теми, хто ти, Юра, скільки тобі років, що ти слухаєш. Чи воно тобі взагалі треба, чи тебе раптом не батько привів займатися вокалом. От, і, тобто максимально про тебе інформацію і твої смаки, подобання, на що ти розраховуєш, на який результат. Тобто, ну, тобто максимально. Ті 30 хвилин є для того, аби з'ясувати, якою дорогою з тобою рухатись далі? Ну, до речі, ми будемо співпрацювати, друзі, з Мускул. Ми будемо, я так розумію, в подальшому розігрувати ось ці ж пробні уроки, правда, для так, наших глядачів? Так, але це особливі пробні уроки, тому що вони далеко не півгодини. Вони цілу годину. За годину вже можна провести повноцінне величезне заняття. От так. Тому слідкуйте за нашим пабліком у Фейсбук, ранок на трьох, там зовсім скоро будемо вже робити розіграші. У нас дуже мало часу, але ну, я не можу не спитати за Ніагару. Ви вже мене вибачте, режисери. І чим зараз живете, над чим працюєте, як взагалі ваше творче життя? Ну ні, Ніагара то взагалі, то стан душі вже, це ніякі там не, ну, не є якісь там творче життя, чи це вона просто є тут і вона собі працює, вибухає. Та. Ми нещодавно, ну можна так сказати, враховуючи наш темп останні роки, нещодавно зробили анімашку і випустили гарний трек. Зараз ми працюємо над ще однією анімашкою і ще одним гарним треком, він вже готовий, чекає свій відос. І зовсім скоро він буде, так? Ну, я думаю, презентований. Протягом місяця мав би з'явитися мав вже. Мав би з'явитися. Та. Це дуже серйозна робота, насправді. Ми взагалі серйозні люди в плані Ніагари. Так. Я думаю, ми обов'язково цю роботу презентуємо в нашій традиційній рубриці. І ще нас можна буде побачити. Шанс ТВ клас. Так, ми обов'язково презентуємо вашу роботу в наступних програмах, тому ми чекаємо. Супер. Пишіть нам. Супер. І ще можна нас буде побачити на фестивалях цього року. Напевно, будете цього року на фестивалях? Ну, на якихось будемо, на якихось а по якихось, на якихось ще, там ще ми або говоримо, або думаємо на варіантах. І, в принципі, супер. Життя тільки починається в 40, Юрчик. Кому це тут 40? Друзі, так побачите, надзвичайно творча сім'я, я вже можна сказати, що сім'я. Це чоловіка дружина, то що сидять. Я вже навіть не знаю, такі старші знову. Вони вже хто? Вони ж мужчина. Вони ж одягнені як сім'я. Бачиш, навіть вони сімейна форма, а не одяг зі школи, правда? Тож ранок. Так, друзі, ви шукайте гурт Ніагара в інтернеті, там дуже багато є інформації, послухайте музику, ну, насправді це творча сім'я, яка завжди творить і зараз ще прекрасно зробили таку школу. Я от чесно вам кажу, дай Бог вам процвітання і мої діти майбутні. От точно до вас. Але, до речі, по школі я хочу ще два слова буквально сказати. Ми не, ну, школа не, якби не відображає цінності Ніагари, бо ми все-таки граємо таку музику енергійну, ракешну. Ти маєш грати тяжело. А ми, власне, створюючи школу спеціально, ми десь два місяці тільки вибирали назву. У нас списано там, не знаю, два альбоми. Та, але ми, власне, не хотіли підв'язуватись під стиль. Тобто це там не джаз, не там сол, не рок. Це музика. Важливо, яка вона є. Просто, якщо ти знаєш, що твоя музика не стихне, ти повинен пам'ятати цей хештег. Моя музика не стихне. Іти у школу. Це важливо. Любі друзі, в нас сьогодні в гостях були
Дуже талановиті музиканти, дуже талановиті львів'яни, ви вже знаєте, хто це, але в першу чергу сьогодні вони приходили до нас як засновники нової альтернативної школи Музкул. Муз і скул. Шукайте хештег «Моя музика не стихне», якщо ви хочете, аби, не знаю, досягнути якихось нових знань з альтернативним підходом до цієї освіти музичної. Я думаю, що це все для вас саме звучало сьогодні у нашій програмі. Дякуємо, Вікторія, дякуємо Олексій. Ми будемо обов'язково слідкувати, співпрацювати, дружити і вболівати за те, що ви робите. А ми повернемося до вас за кілька хвилин. Львівська компанія «Фабрик Стиль» – поєднання якості, стилю та комфорту. «Фабрик Стиль» пропонує широкий асортимент сучасних та класичних чоловічих сорочок, оптові ціни від українського виробника, відмінну якість своєї продукції та індивідуальний підхід до кожного клієнта.